Затримання по гарячих слідах. Ймовірного грабіжника викрили у Львові. До поліції звернувся очевидець, який побачив, що невідомий обікрав перехожого на вулиці Дорошенка. Як інформують в поліції, один з екіпажів, які несли службу у центральній частині міста, виявив підозрілого, який ховався за смітниками. Вдавав із себе хворого, однак підпадав під орієнтування. Спільно зі співробітниками територіального підрозділу поліції правоохоронці встановили особу втікача. Ним виявився 41-річний львів'янин, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Зокрема, за пограбування та незаконне поводження зі зброєю. Також слідчі встановили, що кілька хвилин тому на вулиці Дорошенка у Львові він напав на 50-річного перехожого, вдарив його ззаду по голові, вирвав сумку та намагався втекти. Речові докази вилучили. За фактом грабежу слідчі Галицького відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує позбавлення волі від 4 до 6 років. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Досудове розслідування наразі триває.